Шановні уманчани, 29 лютого близько 14 години при проведенні земляних робіт по вулиці Ломоносова, 25, в ревізійному колодязі водопостачання було обнаружено предмет, схожий на снаряд Другої світової війни. Мешканці будинку зателефонували за номером 102 черговому нашої поліції. Звідти пішов дзвінок на рятувальників і наш відділ цивільного захисту. При огляду міста події на дні був колодязя. По зовнішньому огляду було обнаружено предмет, схожий на дійсно на снаряд або бомбу Другої світової війни. Колодязь глибиною приблизно 3,5 метрів. При освітленні фонарем форми, всі ознаки нагадували, що це дійсно, можливо, снаряд. Можливо, ми помиляємося, але для того, щоб запобігти більшої біди, рішення було прийнято таким, щоб викликати фахівців, саперів з міста Черкас, для того, щоб підняти цей предмет нагору і, якщо це дійсно снаряд, його далі вже утилізувати. Звертаюсь до мешканців міста, що якщо ви обнаружите предмет, схожий на вибухонебезпечний, телефонувати 101, 102 або в наш відділ 327-57.